Там, де ми стоїмо, в нас досить гарні висоти, що дозволяє гарно влучувати у найменші об'єкти і найменші цілі. Саме до цих позицій, аби бути непоміченими, хлопці їдуть вночі. Під'їжджаючи ближче, вмикають реп на автівці, оскільки в небі зафіксований ворожий безпілотник. Далі йдуть пішки, уже у цілковитій темряві. Військовослужбовець на позивний «Барон» каже, пересуватися треба, коли камери дронів переходять з денного на нічний режим. Що сюди долітає? FPV, «Орлан», «Шахет», «Стволка», що ще? Крила FPV. Які особливості роботи за два місяці на Запорізькому для себе відчуваєте? Велика дія реп. На Харківському була менша. По відеотрансляції військовослужбовці бачать пересування окупантів та їхньої техніки. Для їх знищення FPV-дрон споряджають боєприпасом. Ну, в основному по техніці працюємо вночі. Десь по місту, по селу, десь по припосадку, тоді бачимо і стараємось догнати. Але в більшості вони всі з репом катаються. Але стараємось трошки обійти їх. І по можливості влучить. Прийшли на місце взльоту, зараз включаємо дрона, ще раз перевіряємо його, чи він забінджений. І будемо підіймати електродетонатор. Ось так на позиції військовослужбовці Центру спецпризначення «Омега» запускають дрони FPV для виявлення ворожих цілей та їх знищення. Готують дрони чоловіки завчасно, аби здебільшого вночі не гаяти час та запускати їх, якщо треба, один за одним. Зліт. Міг бачити картинку, куди летіть. У мене те саме зображення зараз, що у вас на екрані. В окулярах трошки довша картинка тримається, як заходимо на ціль. Під час патрулювання військовослужбовці виявляють, наздоганяють і ліквідують об'єкт. Противник в кількості двох військовослужбовців спробував штурмувати, приблизитись до наших передніх позицій. Противник сховався під підбитою технікою і заховався мішком з піском. Землею або піском. Наша задача була вдарити в цей мішок, бо вони якраз за ним сиділи. Тому противник вражається як один, так і двоє, щоб він не накопичувався під нашими позиціями. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.